На календарі 24 грудня, четвер. Сонце зійшло о 7 годині 34 хвилини, захід о 16 годині 9 хвилин. Місяць у Близнюках йде 14-та місячна доба. За народним календарем 24 грудня вшановується пам'ять преподобного Данила Стопника. У наших пращурів була традиція запалювати лампадку, нібито додаючи в пітьму доброго світла і прохаючи сонце зійти на землю. Запалати і відігнати нечисті сили. Погоду 24 грудня також визначали за допомогою сонячних променів. Якщо вони спрямовані вгору, то очікували холодів, а якщо стелилися вниз, то слід готуватися до хурделиці. А ось якою буде погода 24 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 24 грудня 2015 року, у Миколаєві та області ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів, вітер західний 2-4 метрів за секунду, атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 72%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 5, а вдень плюс 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 3, плюс 5, а вдень – плюс 8, плюс 10. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Багато хто з людей захоплюється вашими здібностями до керівництва. Не забувайте про це, так як зараз ви дещо здали позиції, а це не характерно для вас. Та ви самі знаєте, що народжені бути лідером, тому зберіться силами і кидайтеся в гущу подій. Ви обов'язково опинитеся в центрі уваги. Тілець. Для такого завзятого трудоголіка, як ви, іноді корисно влаштувати собі розвантажувальні дні безтурботності. І зараз дуже вдалий час для того, щоб зміцнити дружні узи. Спілкування з близькими вам по духу людьми наповнить вас цілющою енергією і очистить душу. Близнюки. Навіщо ви норовите знову опинитися в даній ситуації? Якщо одного разу така несподівана сцена викликала у вас відчуття безпорадності, то не слід їх повторювати і втрачати контроль над своїм становищем. Хіба ви хочете і далі слідувати по цій небезпечній стежці? Рак. В даний момент вам слід взяти на себе роль миротворця і спробувати запобігти будь-якій кризі, провісники якої можуть з'явитися на вашому горизонті. У вас є рідкісна здатність звертати відразу до суті питання, що дозволяє заощадити масу часу і енергії. Залишається лише подбати про те, щоб на хід справи не вплинули ваші особисті емоції. Лев. Вам потрібно прийняти дуже важливе рішення для того, щоб зробити правильний вибір. Необхідні тиша і спокій. Поясніть це своїм близьким і наодинці самим собою ретельно, зважте всі за і проти. Діва. Сьогодні завдяки своєму прозорливому розуму і тонкій інтуїції вам вдасться буквально врятувати ситуацію, але ж у цей день ви будете мати справу з неймовірно важливою персоною. Сором'язливі і боязкі злякають її авторитету, проте не ви. Коли буря вчухне, цей впливовий чоловік перейметься до вас повагою. Терези. Ваше життя може здаватися нескінченною грою у вільні стільці. Кожен повинен встигнути зайняти своє місце в житті. Однак вам подобається такий дух змагання, тому ви готові без перестанку кружляти довкола них. І цей запас енергії і життєвих сил просто дивує оточуючих. Скорпіон. Звучить як сюжет старої казки. Однак у вашому житті повинна з'явитися дуже важлива людина. І саме в той момент, коли вам більш за все буде це необхідно. Але не забувайте про свої пріоритети і принципи, адже саме вони зроблять дане очікування марним. Стрілець. Шукайте нові ідеї та погляди, розвиваючи свої творчі здібності. Проте не потрібно сліпо слідувати чужим переконанням. Вам протипоказаний шаблонний підхід. Вам необхідна свобода, щоб рухатись вперед до своєї мети. Козиріг. Навчившись виявляти гнучкість, ви не будете заломлені, особливо якщо вам доведеться часто стикатися з начальством або з певним типом людей, які обожнюють усюди сунути свій ніс. Іншими словами, не дозволяйте маніпулювати собою, не сперечайтеся, а залишайтеся спокійними і врівноваженими, продовжуючи свою справу. Водолій.
Вам потрібна нова їжа для роздумів, свіжі емоції та враження і абсолютно екстремальна обстановка. На яку б авантюру ви не зважилися, у вас незабаром з'являться можливість її здійснити. Риби. Несподівані новини подарують вам новий приплив натхнення і сил. Коли мова заходить про вічні питання, типу «Чим я повинен займатися в житті?», то вам просто необхідно отримати свіжі враження і побачити нові перспективи, а це не змусить вас довго чекати. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!